зв'язку із карантином поминальні дні на Черкащині перенесли на 6 червня. Про це інформує UA Черкаси. За словами керівника Черкаської єпархії Православної церкви України митрополита Іоанна, відповідне рішення ухвалив Синод Православної церкви України. Синод вирішив, що відвідання священнослужителями та мирянами кладовищ у поминальні дні після Великодня та звершення заупокійних молитов слід перенести на 6 червня – Троїцьку батьківську поминальну суботу. Немає сенсу переносити поминальні дні на тиждень або два пізніше, бо ми не переконані, що карантин не відтермінують до кінця травня. Через 40 днів після Великодня буде Вознесіння. Це буде друга половина травня, але на Вознесіння ніхто не поминає померлих. А ось на Троїцьку суботу традиційно по церковних правилах віряни згадують всіх спочилих. Тому найдоречніше обрали 6 червня.